Привіт, друзі! Лютий 1923 року. Готель «Континенталь Савой» у Каїрі. Лорд Джордж Герберт, п'ятий граф Карнарвон, заможний британський аристократ, який фінансував розкопки в Долині Царів, вранці бриється і випадково зачіпає лезом бритви укус комара на щоці. Здається, дрібниця, але за кілька тижнів ця дрібниця переросте в бешиху, зараження крові і запалення легень. І 5 квітня 1923 року, менш ніж за 6 місяців після того, як він разом з археологом Говардом Картером вперше зазирнув у гробницю фараона Тутанхамона, лорд Карнарвон помре. За легендою, у ту саму мить у Каїрі вимкнеться світло по всьому місту, а вдома в Англії, за тисячі кілометрів, раптово завиє і помре його улюблений пес. За наступні 10 років помре ще найменше 10 людей, тим чи іншим чином пов'язаних з цією гробницею. Преса миттєво охрестить це прокляттям фараонів. І лише 70 років наука дасть відповідь, яка виявиться і простішою, і водночас значно моторошнішою за будь-яку містику. Сьогодні ми розберемось, що насправді сталося з людьми, які відкрили гробницю Тутанхамона, чи є в стародавніх єгипетських гробницях щось, що справді може вбивати через тисячі років, і чому відповідь на це питання досі не закрито остаточно навіть у 21 столітті. Почнемо з самого відкриття. Листопад 1922 року. Археолог Говард Картер уже кілька сезонів безрезультатно шукав гробницю малознайомого фараона на ім'я Тутанхамон в Долині Царів. І його фінансист, той самий лорд Карнарвон, попередив, це останній сезон, який він готовий оплачувати. 4 листопада хлопчик, що носив воду на розкопках, спіткнувся об камінь, який виявився верхньою сходинкою, виробленою просто у скельній породі. Під нею заштукатурені двері з відпечатками стародавніх печаток. Картер розкопав сходи повністю, дочекався приїзду Карнарвона з Англії, і 26 листопада вони вдвох пробили невеликий отвір у другій, внутрішній стіні. Коли Карнарвон запитав, чи бачить Картер щось усередині, той відповів фразою, яка згодом стане знаменитою. Так, дивовижні речі. Гробниця виявилась майже недоторканою. Золоті скрині, алябастровий посуд, коштовності, коліщати і, врешті-решт, знаменита золота маска фараона. Це підтверджений, добре задокументований момент в історії археології, один із найважливіших за все ХХ століття. Сам Картер пізніше згадував, коли свідка освітила перші контури золота і коштовностей в темряві камери, він на кілька довгих секунд просто занімів, не в змозі підібрати слів, деталь, яку зафіксували і супутні йому того дня Карнарвон і його дочка Евелін Герберт, обоє присутні при цьому історичному моменті. Варто розуміти, сама ідея прокляття фараонів зовсім не з'явилась ні звідки саме у 1923 році. Вона мала довгу культурну передісторію ще з 19 століття, коли в Англії та Франції були модними так звані «вечірки розгортання мумій», світські заходи, на яких заможні колекціонери в присутності гостей літерально розгортали привезені з Єгипту муміфіковані тіла заради розваги. Уже тоді популярна преса і белетристика того часу почали експлуатувати ідею помсти давніх єгипетських жерців і фараонів тим, хто турбує їхній спокій. Цей мотив зустрічається у готичних оповіданнях кінця 19 століття, задовго до Тутанхамона. Тобто, коли у 1923 році Карнарвон раптом помер, ґрунт для сенсаційної інтерпретації був вже давно підготовлений масовою культурою, і газетам залишалось лише накласти готовий сюжет на реальну подію. Тут варто додати ще одну важливу деталь, яка сильно вплинула на масштаб самої газетної сенсації. Лорд Карнарвон, бажаючи контролювати комерційну вигоду від сенсаційного відкриття, продав ексклюзивні права на висвітлення розкопок одній єдиній газеті – лондонській «Таймс». Це рішення розлютило журналістів усіх інших видань, яких повністю відрізали від прямого доступу до місця розкопок. Один з них, кореспондент Daily Mail на ім'я Артур Вейгол, у відповідь на цю ексклюзивну домовленість почав заповнювати свої статті буквально будь-якими деталями, які міг знайти,
включно з моторошною історією про те, як у день відкриття внутрішньої камери гробниці кобра, тварина, що традиційно символізує владу єгипетських фараонів, нібито заповзла в дім Картера і з'їла його домашню канарку. Ця історія вперше опублікована в Нью-Йорк Таймс ще у грудні 1922 року, миттєво розлетілась по світових газетах, як перше попередження прокляття, хоча жоден очевидець тих подій, включно з самим Картером, ніколи прямо не підтверджував деталей цього епізоду, так як подала їх преса. Легенда про прокляття, яка виникне буквально за лічені місяці після смерті Карнарвона, спиратиметься на кілька конкретних елементів, кожен з яких варто розібрати окремо. По-перше, чутки про напис, нібито знайдений на вході в гробницю, «Смерть прийде на швидких крилах до того, хто торкнеться гробниці фараона». Проблема в тому, що жоден серйозний єгиптолог чи офіційний археологічний звіт того часу не фіксує існування такого напису в такому конкретному формулюванні. Це задокументований факт. Подібний текст у гробниці Тутанхамона документально не зафіксований дослідниками, які особисто працювали на місці, і найімовірніше є пізнішою журналістською вигадкою або вільним переказом зовсім інших, менш драматичних єгипетських текстів застережень, які справді іноді зустрічаються в гробницях представників знаті. По-друге, історія про відключення світла в Каїрі саме в момент смерті Карнарвона і про синхронну смерть його пса в Англії. Ці деталі активно тиражувались британською пресою, хоча відключення електрики в тогочасному Каїрі були доволі звичним, нічим не примітним явищем, а сам факт синхронності із загибелю собаки за тисячі кілометрів неможливо перевірити незалежно жодними сучасними методами. Ще один цікавий штрих до цієї історії додала британська письменниця Марі Кореллі, автор популярних на той час містичних романів. Наприкінці березня 1923 року, ще до смерті Карнарвона, вона опублікувала в нью-йоркському журналі New York World лист, у якому попереджала, за давніми єгипетськими текстами, які вона нібито читала, тих, хто проникає в запечатані гробниці фараонів, може спіткати покарання. Коли Карнарвон помер буквально за кілька днів після публікації цього листа, преса миттєво представила його як пророцтво, яке справдилось. Хоча сам лист був написаний людиною без жодної єгиптологічної освіти, спирався на доволі вільну інтерпретацію популярної літератури того часу, а сам збіг у часі, хоч і справді вражаючий на перший погляд, статистично не є чимось надзвичайним, якщо врахувати, скільки подібних містичних застережень публікувалось у пресі того періоду про єгипетські старожитності загалом. Дуже важливу роль у поширенні самої ідеї прокляття серед широкої публіки відіграв письменник сер Артур Конан Дойл, автор історій про Шерлока Холмса. На той момент він серйозно захоплювався спіритизмом і теорією про елементалів, тобто духів-охоронців стародавніх святинь, і публічно в інтерв'ю кільком газетам підтримав версію про те, що смерть Карнарвона могла бути спричинена саме такою надприродною силою, покликаною захищати спокій фараона. Це задокументований історичний факт. Саме публічна підтримка настільки віспізнаваної і авторитетної на той момент постаті надала версії з прокляттям значно більше довіри в очах масової публіки, ніж вона мала б сама по собі без такого культурного авторитету за спиною. Крім самого Карнарвона, преса протягом наступних років приписувала прокляттю ще найменше десяток смертей, і варто чесно розглянути кілька найгучніших прикладів. Сер Арчібальд Дуглас Рід, радіолог, який особисто робив рентген мумії Тутанхамона, справді помер наступного року від нез'ясованої хвороби. Але жодного зв'язку з гробницею, окрім самого факту участі в дослідженні мумії, не встановлено було. Член команди Картера Артур Мейс справді помер за кілька років, і преса тоді писала про можливе отруєння миш'яком. Хоча значно імовірнішим поясненням є хронічний вплив хімічних речовин, які археологи того часу регулярно використовували для консервації артефактів, включно з реальним миш'яком у складі деяких розчинів.
Особистий секретар Картера, капітан Річард Беттел, дійсно помер за загадковими обставинами, задушений у власному ліжку в лондонському клубі. А його батько за кілька місяців потому справді покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна 7-го поверху. Обидві ці смерті трагічні і реальні, але ні одна з них не має жодного встановленого причинно-наслідкового зв'язку з самою гробницею, окрім хронологічного збігу у часі і активного бажання тогочасної преси пов'язати будь-яку смерть будь-якої причетної людини з одним привабливим сюжетом. Тож, скільки ж насправді людей померло після відкриття гробниці, і чи справді ці цифри виглядають статистично незвичайно? За документованими історичними даними, з 44 західних учасників експедиції та осіб, безпосередньо пов'язаних із розкопками того сезону, у перший рік після відкриття гробниці помер лише один – сам лорд Карнарвон. Це вже суттєво суперечить популярному образу масового прокляття, що нібито косить усіх причетних підряд одразу після події. А ось людина, яка провела всередині самої гробниці найбільше часу поміж усіх учасників, сам Говард Картер, головний археолог експедиції, прожила ще 17 років після відкриття і померла в 1939 році від лімфоми у 64 років, що на той історичний період було цілком звичайним віком природної смерті. Якщо прокляття справді полювало б саме на тих, хто найбільше потривожив спокій фараона, логічно було б очікувати, що воно вбиє Картера першим і найшвидше, а не залишить його живим на цілих майже 2 десятиліття. У 2002 році дослідник Марк Нельсон опублікував у поважному British Medical Journal детальне статистичне дослідження, яке підійшло до самого питання прокляття максимально суворо і неупереджено. Він порівняв тривалість життя людей, потенційно підданих прокляттю, тобто тих, хто фізично був присутній при відкритті гробниці чи розкритті саркофага, з тривалістю життя людей із того самого кола експедиції, які на конкретний момент розкриття в Єгипті не перебували. Результат виявився цілком однозначним. Жодної статистично значущої різниці в тривалості життя між цими двома групами виявлено не було. Це строго підтверджений науковий результат, опублікований у рецензованому медичному журналі. І на сьогоднішній день це найсерйозніша і найретельніша спроба перевірити саму ідею прокляття суто статистичними, а не оповідними методами. Здавалося б, на цьому історію можна було б цілком закрити. Жодного прокляття не існує, преса все драматизувала і почасти вигадала, а смерть Карнарвона – це просто нещасний випадок із бактеріальною інфекцією у людини зі слабким здоров'ям. І значною мірою це дійсно так. Але тут з'являється справді несподіваний науковий поворот, який робить всю цю історію значно цікавішою, ніж проста розповідь про газетну сенсацію 90 років тому. Річ у тім, що запечатані стародавні гробниці – це аж ніяк не просто кам'яні кімнати повні золота. Це закриті, темні, стабільно вологі простори, куди тисячоліттями клали не лише коштовності і ритуальні предмети, але й реальну їжу для потойбічного життя, квіти, тканини і самі муміфіковані тіла. Тобто величезну кількість органічного матеріалу в одному замкненому просторі. А органічний матеріал у постійній темряві і вологості – це майже ідеальне середовище для розмноження цвілі. Лабораторні дослідження неодноразово показують, що на деяких стародавніх єгипетських муміях і непосередньо в самих гробницях дійсно виявляють життєздатні спори грибків, зокрема 2 потенційно небезпечних для людини видів – Aspergillus niger і Aspergillus flavus. Це підтверджений мікробіологічний факт, задокументований серед інших дослідників науковцем П'єром Бушаром із Паризького інституту Пастера ще в 1978 році. У людей з ослабленим імунітетом ці спори здатні спричиняти важку форму пневмонії чи навіть системну грибкову інфекцію всього організму, стан, який лікарі називають аспергільозом, і в найважчих випадках він справді може призвести до смерті навіть у наш час із усіма сучасними антибіотиками. Раптова думка, яка може виникнути прямо зараз. А що як твоя власна квартира із своїми вологими кутками у ванній чи давно непровітреною коморою теж потенційно приховує щось подібне, хоч і в значно меншому масштабі?
Мікробіологи справді підтверджують, спори Аспергіллюс присутні буквально всюди навколо нас кожен день, і для більшості здорових людей вони абсолютно нешкідливі. Небезпеку вони становлять переважно для людей з серйозно ослабленим імунітетом, і саме це виявляється ключовою деталлею в історії лорда Карнарвона. І ось тут з'являється альтернативна медична версія смерті самого Карнарвона. Дослідники Шеріф і Тарік Ель-Тавіл, які опублікували свій детальний аналіз у журналі Lancet, звернули особливу увагу на одну деталь із газетних звітів того часу. 17 березня 1923 року, за кілька тижнів до смерті, The Times повідомляла, що Карнарвон страждав від болю через запалення, яке уразило носові пазухи і очі, опис, який, за словами цих дослідників, цілком узгоджується із симптомами інвазивного аспергільозного синуситу із поширенням запалення на очну орбіту, а не лише із простим наслідком укусу комахи. Важливо одразу додати ще один медичний факт. Лорд Карнарвон на момент поїздки в Єгипет вже мав суттєво послаблене здоров'я. Він постраждав у важкій автомобільній аварії ще в 1903 році і з того часу залишався схильним до частих і важких легеневих інфекцій. Тобто був саме тим типом хронічно імунокомпрометованого пацієнта, для якого спори Аспергіллюс становлять дійсно реальну небезпеку, а не гіпотетичну. Тут важливо чесно зупинитися на межі того, що дійсно доведено. Підтверджено, Аспергіллюс здатен викликати важкі, іноді смертельні інфекції в ослаблених людей, і його спори справді неодноразово знаходили в єгипетських гробницях і безпосередньо на муміях. Підтверджено, симптоми, описані в тогочасних газетах щодо стану здоров'я Карнарвона за кілька тижнів до смерті, узгоджуються з можливою грибковою інфекцією дихальних шляхів. А ось пряме твердження «саме цвіль убила лорда Карнарвона» – це обґрунтована, правдоподібна, але станом на сьогодні не остаточно доведена наукова гіпотеза, а не встановлений медичний факт. Розтин за сучасними лабораторними стандартами тоді, у 1923 році, просто не проводився, а офіційний медичний висновок того часу – бешиха і стрептококове зараження крові від укусу комара, ускладнене подальшою двобічною пневмонією, залишається офіційною зафіксованою причиною смерті і досі. Крім того, скептики справедливо зазначають один слабкий момент цієї теорії. Карнарвон захворів лише через кілька місяців після першого фізичного виходу в гробницю, тоді як гостра форма інвазивної аспергільозної інфекції зазвичай розвивається значно швидше, хоча прихильники грибкової версії заперечують і цей контраргумент, вказуючи на цілком реальну медичну можливість повільнішого, відкладеного розвитку подібної інфекції саме у хронічно ослабленого пацієнта з роками пошкодженими легенями. І ось тут науку чекає ще одне цікаве, майже дзеркальне підтвердження з зовсім іншого куточка Європи через 50 років після історії з Тутанхамоном. У 1973 році польські дослідники розкрили гробницю короля Казиміра IV Ягелончика в Вавельському кафедральному соборі в Кракові. Короля, поговтованого там ще на 430 років до цього. Кілька науковців, які брали безпосередню участь у фізичному розкритті цього склепу, згодом захворіли, а частина з них навіть померла протягом наступних кількох років. Ретельне розслідування причин цих захворювань і смертей встановило, причиною стали саме грибкові спори, зокрема той самий вид Aspergillus flavus, що зберігався в герметично запечатаному склепі протягом майже 500 років і, судячи з усього, активізувався буквально одразу, щойно гробницю вперше за століття відкрили до доступу свіжого повітря. Це підтверджений, ретельно задокументований науковий випадок, і він переконливо показує, гіпотеза про небезпечну цвіль у стародавніх запечатаних гробницях – це аж ніяк не якась притягнута за вуха теорія, вигадана заднім числом для гарного драматичного пояснення популярної легенди. Це реальний, повторюваний, підтверджений незалежним дослідженням медичний ризик, з яким археологи і реставратори стикалися не лише один раз в історії, в різних країнах і культурах.
Варто також зазначити, що подібні задокументовані випадки респіраторних захворювань серед дослідників після розкриття давніх запечатаних поховань фіксувались і в інших контекстах, хоча ні один з них не набув такої культурної, майже міфологічної слави, як історія з Тутанхамоном, просто тому, що ні жодному з них не передувало настільки масштабне газетне висвітлення самого відкриття і настільки авторитетна публічна підтримка версії прокляття знаменитою постатею на кшталт Конан Дойля. Мікологи, які спеціалізуються на дослідженні закритих історичних споруд, включно з давніми винними льохами, монастирськими криптами і навіть деякими старими шахтами, регулярно фіксують підвищену концентрацію спор аспергіллюс і спородібнених грибків, саме в просторах, які довго залишалися запечатаними, без вентиляції. Тобто сама фізична закономірність тут цілком логічна і передбачувана, а не якась унікальна властивість саме єгипетських гробниць. Чому ж ця вся історія важлива сьогодні, коли ми з тобою живемо в 21 столітті з антибіотиками, лабораторними респіраторними масками і набагато повнішим науковим розумінням мікробіології, ніж мали лікарі і археологи у 20-х роках минулого століття? По-перше, вона нагадує, що за романтичною, майже кінематографічною історією про прокляття фараонів насправді ховається значно менш ефектна, але цілком реальна і досі активно досліджувана наукова загадка. І саме така реальна загадка з чесно визнаними межами того, що доведено, а що ні, виявляється набагато цікавішою за просту казку про магію, тому що вона продовжує розвиватися і уточнюватися новими дослідженнями навіть через 100 років після самої події. Механізм, який перетворив реальну, сумну, але цілком буденну смерть однієї хворої людини на всесвітню сенсацію про прокляття фараонів, навспрочек схожий на те, як сьогодні працюють заголовки в соцмережах і на відеохостингах. Газети 20-х років, позбавлені прямого доступу до самих розкопок через ексклюзивну угоду з конкурентом, мали економічний стимул наповнювати шпальти дедалі драматичнішими деталями. Той самий механізм, який сьогодні змушує заголовки в інтернеті ставати дедалі гучнішими заради кліків, просто без сучасної назви для цього явища. По-друге, ця історія має цілком пряме практичне значення вже сьогодні. Сучасні протоколи роботи археологів, реставраторів і музейних консерваторів під час розкриття давніх запечатаних гробниць, склепів і саркофагів по всьому світу сьогодні включають обов'язкове використання респіраторів і засобів захисту дихальних шляхів саме через задокументований, підтверджений ризик грибкових спор, незалежно від того, йдеться про єгипетську гробницю в спекотній пустелі чи про польський королівський склеп у вологому кафедральному соборі. Іншими словами, наукова і археологічна спільнота по суті повністю визнала, частка правди в стародавніх прокляттях таки справді є, просто вона суто біологічна за своєю природою, а не магічна чи надприродна, і сучасна наука навчилась ефективно захищатися від неї звичайною медичною маскою замість амулетів чи заклинань. І по-третє, можливо, найважливіше з усього, про що ми сьогодні говорили, історія прокляття Тутанхамона – це майже ідеальний підручниковий приклад того, як людський мозок і людська преса схильні шукати драматичні, надприродні пояснення саме там, де насправді працює проста комбінація випадковості, слабкого попереднього здоров'я однієї конкретної людини і статистично цілком очікуваної кількості смертей у великій групі людей протягом десятиліття. 11 смертей серед десятків учасників експедиції та їхнього близького оточення протягом цілого десятиліття – це, за строгими підрахунками демографів того історичного періоду, цілком очікувана, статистично абсолютно нормальна цифра для будь-якої великої групи дорослих людей середнього і старшого віку в 20-х роках минулого століття, коли середня тривалість життя і так була значно нижчою за сучасну, і антибіотиків, які сьогодні рятують від бактеріальних інфекцій, ще не існувало в принципі. Просто без магічного слова «прокляття» такий заголовок ніколи не потрапив би на перші шпальти світових газет і не протримався б у масовій культурі цілих 100 років.
Варто на хвилину замислитись, чому саме ця конкретна історія, а не десятки інших археологічних відкриттів того часу, вкорінилась у масовій культурі таки міцно. Образ прокляття фараонів надихнув цілу хвилю молівудських фільмів про мумій ще з 30-х років минулого століття, продовжує з'являтися в іграх, коміксах і серіалах донині. І навіть сам Хавард Картер за життя став персонажем художньої літератури і пізніших телевізійних адаптацій. Рідко яка реальна археологічна подія отримує подібний культурний резонанс. І це саме по собі промовисто свідчить про те, наскільки сильнішим за суху статистику виявляється добре розповіданий сюжет із прокляттям, коброю і загадковою смертю багатія в каїрському готелі. Психологи, що вивчають подібні феномени масової культури, називають цей ефект упередженістю підтвердження. Коли людина вже вірить у прокляття, кожна нова смерть будь-якої причетної людини, хай навіть віддалено пов'язаної з розкопками, автоматично сприймається як ще один доказ, тоді як десятки людей з тієї ж експедиції, які прожили довге і цілком звичайне життя, просто випадають з уваги і ніколи не потрапляють у заголовки, тому що спокійна старість не продає газет. Тож повернімося наостанок до готельного номера в Каїрі, з якого ми сьогодні почали цю історію. Смерть, яку весь тогочасний світ у 1923 році щиро хотів пояснити гнівом стародавнього фараона, наймовірніше спричинив набагато менш ефектний, зовсім не містичний ворог, чи то звичайна бактеріальна інфекція від укусу комара в чоловіка роками ослабленого хронічною хворобою, чи то мікроскопічні спори цвілю, що терпляче і непомітно чекали в темряві і вологості замкненої кам'яної кімнати понад 3000 років, поки хтось нарешті наважиться відкрити ці двері насустріч світлу. Дякую, що дослухали цю історію до самого кінця. Якщо вона була для вас цікавою, поставте, будь ласка, лайк. Це реально допомагає каналу рости. Підписуйтесь, якщо ще не підписані, і обов'язково напишіть у коментарях, яку загадку минулого дослідити разом наступного разу. До зустрічі вже зовсім скоро в наступному відео, друзі!